Проїзд у тролейбусах знову дорожчає. У зв'язку із підвищенням тарифу на електроенергію та різким зростанням мінімальної зарплати, ціну на проїзд у комунальному транспорті найближчим часом планують змінити. Утім, озвучувати ціни міська влада наразі не поспішає. Нові розрахунки бачили лише кілька посадовців. Мер заборонив їх озвучувати. Каже, ціна шокує сумчан. Кореспондентів СТС запевнив, проїзд у тролейбусі буде коштувати не більше 3 гривень. Не більше 3, слава Богу. Да? Але те, що більше 2, це вже можна констатувати цей факт. І якби ми про це кажемо. Нагадаємо, із нового року проїзд у тролейбусі коштує 1 гривню 75 копійок.